На тимчасово окупованих територіях керівники-колаборанти створюють інфраструктуру для незаконної мобілізації місцевих жителів. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Тим часом російські військові зі своїх частин тікають, каже заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. Окупантів постійно дезертирують їхній особовий склад з фронту і не тільки з фронту. Випадки є, коли вони там в розташуваннях, в тилу, інколи або тікають зі зброєю і шукають на них потім цілі загони. Останнім часом окупанти вздовж та поперек просто проводять шмони на різних дачних кооперативах, на сільській території, де немає місцевих мешканців практично. І дезертири переховуються от в цих дачних кооперативах після того, як їх знаходять. Не дуже часто їх залишають живих, переважно їх свої ж потім ліквідовують. Також останнім часом окупанти облаштовують міні-шпиталі у покинутих будинках сіл Бердянського району, каже Віктор Дудукалов. І ці міні-шпиталі, є, вони практично один одного там нормально не лікують. Це знеболювальні, як місцеві повідомляють. Хтось може собі стрельнути в голову, суїцид утворити. Хтось може піти на дереві повіситися, тобто там жах шокується саме з особовим складом ворожим. Наталя Чекулова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.